Доброго ранку на Інтері. Перші новини п'ятниці. В студії працює Володимир Андрієвський. Вже за 11 годин у Сочі стартують 22-й зимові Олімпійські ігри. За 16 днів змагань розіграють 98 комплектів нагород. 5,5 тисяч спортсменів та членів команд із 80 країн світу візьмуть участь у цій події планетарного масштабу. Україну на іграх у Сочі представлятимуть 42 атлети. Вони виступлять у 9 видах спорту. Найбільше наших у біатлоні, фігурному катанні, санному спорті та лижних гонках. Побачити ігри зможуть 3 мільярди людей по всьому світу. Глядачі телеканалу «Інтер» теж. Вже сьогодні ми покажемо урочисте відкриття зимових Олімпійських ігор. О 18:00. Не пропустіть. Наші журналісти вже побували в Олімпійському селищі і навіть чули, як над горами пролунало ще не вмерла Україна. Напередодні тут урочисто підняли український прапор. Просто так в Олімпійське селище не потрапити навіть журналістам. Але цей день винятковий. На центральній площі піднімають національні прапори команд учасниць. З такого приводу сюди все ж таки впустили пресу. Усім учасникам Олімпіади на площі не поміститися, тому команди виходять сюди групами по четверо. Україна у компанії з Мексикою, Молдовою і Норвегією. Церемонія тривала весь день. Наші спортсмени вже освоїлися на новому місці. Комфорт, кажуть, неабиякий. Проживання, харчування, обслуговування – все організовано значно краще, ніж на минулих зимових іграх у Ванкувері. Те, що тут запропоновано цього разу в Сочі, такого ще не було. Дійсно, все зроблено на високому рівні і дуже чудові умови. Розмір кімнат, спортсмени не жили в таких великих кімнатах, як тут на Олімпійських іграх в Сочі. Змагання ще не почалися, а в українській команді вже можливі втрати. Прихворіла біатлоністка Валя Семиренко, а на неї покладали неабиякі сподівання. Із наших дівчат у Валентини найвище місце у світовому рейтингу. Я приболіла 2 тижні, от тільки буквально 4 дні так тренуюсь, як в повну силу. Воно на самом деле тяжело, не знаю, як буду. Ми всі прекрасно розуміємо, що болезнь 2 тижні без тренувань – це дуже великий як трагедія, можна, яма, можна сказати. Любителів біатлону заспокоює капітан збірної Олена Підгрушна. Надіється, що українські біатлоністи все одно зможуть виступити гідно. І, звичайно, естафетної команди ми дуже сильні. І особисто кожна з нас реально претендує на п'єдестал. З однієї сторони і мандраж пробуває за цього, а з іншої сторони воно ще розслабляє. Олену Підгрушну і Валентину Семиренко в Україні назвали найкращими спортсменками грудня і січня. Але через постійні тренування нагороди дівчатам вчасно вручити не змогли. Зробили це тільки в Олімпійському селищі. Статуетки Олена складає у рюкзак і прямує на тренування. Вона вірить, що український гімн у Сочі зараз пролунав не востаннє. Ольга Коростельова, Сергій Ружицький, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер», Сочі, Росія. Національний банк України змінив офіційний курс гривні. На сьогодні це 8 гривень 70 копійок за 1 долар США. Про це повідомляє офіційний сайт НБУ. Згідно з новим курсом, долар подорожчав на 71 копійку. Перегляд офіційного курсу провели вперше за останні 1,5 року. Тим часом у Нацбанку запевняють, причин для паніки немає. Бігти в обмінники і купувати долари не варто. Ситуація на валютному ринку керована. Далеких коливань, які зайшли би за межу неповернення, немає. Тому перекуплена сьогодні валюта. Завтра буде перепродана. 2 людей поранено внаслідок вибуху у будинку профспілок напередодні. Активісти Майдану розповіли, що вибух гримнув після того, як один із постраждалих відкрив коробку з написом «Ліки». На місце події співробітників міліції протестувальники не пропустили, тож слідчі не можуть встановити деталі і причини інциденту. Лікарі повідомили, що один із поранених – 15-річний хлопець, у нього опіки очей. Другого постраждалого, 20-річного, прооперували, ампутували кисть. Милиция специально находится, чтобы никто не забрал и чтобы никто к нему не проникал. Он может разговаривать, и, естественно, следственные действия должны будут делаться. Место злочину вивчається, речовини, які призвели до взриву, зараз вивчаються нашими спеціалістами. У МВС наголошують, для розслідування справи слідчим необхідно провести експертизу та допитати свідків. Сразу же на место происшествия до Дома профсоюза была направлена следственно-оперативная группа.
которую, к сожалению, депутаты и комендант Дома профсоюзов не пустили на место происшествия без мотивации, без объяснения. Мы не можем 100% сейчас говорить и утверждать, где, при каких обстоятельствах были получены эти телесные повреждения и что произошло в Доме профсоюзов. Я хотел бы акцентировать внимание на то, что работники Дома профсоюзов или представители Евромайдана, которые находятся сейчас в Доме профсоюзов, наверное, все-таки что-то скрывает от людей, от милиции, что там происходит, что изготавливается. У Чернівцях розблокували приміщення облдержадміністрації. Нагадаю, адмінбудівлю активісти захопили 24 січня. Того ж дня створили так звану Народну Раду замість обласної. У коридорах читали вірші та співали пісень. Поруч відкрили власну їдальню та медпункт. Тепер мітингувальники вирішили піти на поступки, аби депутати зібралися на позачергову сесію. За рекордних 2 хвилини народні обранці ухвалили місцевий бюджет і погодилися виділити 2 кабінети для громади в обмін на розблокування центрального входу. Нові барикади вивозили комунальники. Загалом нарахували 6 вантажівок. Вон навіть тракторами розгортали, розвалювали. По лопатам нічого не можна. Мішки погрузили руками на машини. Ті події, які ми разом пережили останнім часом, вони змінили кожну з нас, яка би риторика не лунала. Безперечно, що мова йде про більшу відкритість, більшу прозорість у підготовці і прийнятті рішень. На Сумщині прощаються із загиблими в аварії на залізничному переїзді. З 12 загиблих напередодні поховали 6, серед них 3 вчительки Біланівської школи. Прощатися з ними вийшло все село. Сьогодні ховатимуть ще 6 жертв аварії, серед них підліток. Нагадаю, трагедія сталася у вівторок. Потяг буквально протаранив рейсову маршрутку. Автобусний маршрут між селами поки що закрили. В обладміністрації кажуть, шукають нового перевізника. Відновити рух обіцяють наступного тижня. Водій пасажирського автобуса, який став винуватцем ДТП на залізничному переїзді на Кіровоградщині, отримав 8 років тюрми. Нагадаю, ця аварія трапилася торік у березні у Світловодському районі. Водій автобуса намагався проскочити перед дизельним тепловозом, однак не встиг. На швидкості той протаранив задню частину маршрутки, яку від сили удару буквально зім'яло. 2 людини тоді загинули на місці, одна жінка померла в реанімації. Ще 4 пасажирів були серйозно травмовані. Та призначив водієві покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Варто зазначити, що водій маршрутки повністю визнав свою провину. Окріп зі стелі. На Луганщині у місті Антрацит через порив труби затопило 10 квартир. В оселях на 4 поверхах від стін відстали шпалери, відвалилася штукатурка, зіпсувалися меблі та електропроводка. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів. Дзвоніть ще. Це відео відняли самі мешканці. На мобільний телефон гаряча вода лється по стінах і стелі. Клуби пари швидко заповнюють квартири хрущовки. Мешканка 5-го поверху Людмила Ковальчук розповідає, потопу передувала аварія на котельній. Вони ж не топили кілька днів, а потім вони замерзли труби. Вони тут ходили, били і тарахтіли, що тільки до 12 ночі, а 5 часов прорвала труба. Мешканці постійно дзвонили у ЖЕК і аварійну службу. Та допомоги довелося чекати кілька годин, бідкається пенсіонерка. Ой, з 5 утра почали дзвонити, приїхали, а не 9:30. Так, головне, врут. Діло в тому, що виїхали, їй кажуть, виїхали. Ага, я потім десь в 9 дзвоню, зараз виїдуть. А тут все лилось, лилось і лилось. Комунальники виправдовуються, їхали довго, бо аварій того дня було кілька. Трубу на даху полагодили, опалення відновили. Вчора пішли, зробили комісіонний акт. А людям говоримо, ми вам поможемо людьми, вони вам ремонт зроблять. Ну матеріали я купити їх не змогу. Більшість мешканців така допомога комунальників не влаштовує. Вони вже створили ініціативну групу постраждалих від потопу. Після підрахунку збитків люди планують подавати позови до суду. Ольга Коростельова, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини телеканал Інтер, Луганська область. Кров для порятунку дитини на Івано-Франківщині. Допомагати онкохворому хлопчику взялися правоохоронці. У малюка злоякісна пухлина, йому терміново необхідний тромбоконцентрат. Продовжить Ольга Сас. Про страшну хворобу свого 6-річного сина Світлана дізналася випадково. У малюка просто заболів живіт. По допомогу звернулися до лікарні. Тут нам сказали результат, що дійсно пухлина, і це для нас було
несподіван, звідки такої малої дитини таке може бути. У Василька третя стадія захворювання, але виявлену хворобу можна перемогти. Для цього лікарі проведуть 6 курсів хіміотерапії. Дитина буде високодозова хіміотерапія. Зараз ми розпочали перший курс хіміотерапії, який триває 6 днів. Після проведення хіміотерапії є маса ускладнень. Найскладніше випробування, яке доведеться витримати після цього – падіння показників крові. Саме її хімія вражає найбільше. Щоб зібрати такий необхідний та рідкісний тромбоконцентрат, батьки дали оголошення в інтернеті. На нього цілим колективом відгукнулись місцеві міліціонери. Між собою поговорили, і хто має можливість, тобто не хворів різними хворобами і має третю групу плюс, сьогодні протягом дня приходять на цей пункт. Та з усіх охочих лише одиниці можуть здати тромбоконцентрат. Для цієї процедури є низка протипоказань. Наприклад, з 5 донорів, які до нас звертаються, наприклад, може тільки один підійти по різним показникам, тільки один може підійти на тромбоцити, може ні одного не бути, тому проблема з донорами. Із десятка правоохоронців поки що підійшли лише троє. У МВС області запевнили, пошуки добровольців продовжать і обов'язково зберуть необхідну кількість плазми. Ольга Сас, новини, телеканал Інтер. На Прикарпаття обрушився крижаний дощ. При мінусовій температурі він перетворив шляхи на справжній каток. На трасах утворилися затори, ускладнено рух великогабаритного транспорту, льодовою кіркою вкриті дерева, лінії електропередач, автомобілі. Сильна ожеледиця призвела до численних ДТП. І сьогодні в Україні мокрий сніг, туман та ожеледиться. Лише на півдні Криму ясно і сухо, опорів, за прогнозами синоптиків, слід чекати на півночі та місцями в центральній частині країни. В інших областях мінлива хмарність. Загалом температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів морозу. У південних і західних регіонах стовпчик термометра може підскочити до плюс 5. Нагадаю, за прогнозами Українського гідрометеоцентру, весняне тепло в Україну прийде вчасно, на початку березня. Наші журналісти стежать за розвитком подій в Україні та світі і вже працюють над наступним випуском. Побачимось о 7:30, а про що сьогодні розповідатимуть кореспонденти ранку, дізнаємось за мить.